Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. В Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги. Також за несвоєчасну сплату боржники виплачуватимуть пеню. Уряд обмежив можливість відмовитись від централізованого опалення та постачання гарячої води. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Першого травня в Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, згідно якої споживачі щомісячно сплачуватимуть абонплату за опалення, гарячу та холодну воду. 41-річний Павло Гарєєв – голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Живе в однокімнатній квартирі. Розповів, якими комунальними послугами користується та скільки щомісяця сплачує за них. Води я споживаю на місяць десь 4 куби, це трохи більше 80 гривень. Електроенергії споживаю 150 кВт, це приблизно 175 гривень. І я не розумію, чому я повинен сплачувати за цю послугу більше, ніж те, що я сплачую по факту. Чоловік сплачувати абонплату не бажає. Це черговий крок нашої влади для того, щоб залізти поглибше людині в карман. Вибачте, але якщо я заходжу до супермаркету, щоб купити той чи інший продукт, я сплачую лише за ту послугу, яка мені була надана. Тобто за ту продукцію, яку я купляю. Я не сплачую за те, що я заходжу в цей супермаркет. Може, нам ще потрібно зробити і в магазини платний вхід. І тому, чесно кажучи, я не розумію і саму постановку цієї абонплати. От, я проти. Це не зможе поліпшити стан комунальної системи і нічого не зміниться на краще. Навпаки, на майбутнє вважаю, ну це моє особисте бачення, що підвищення тарифів можна буде замаскувати під підвищення абонплати, або підвищення тарифу, або підвищення і абонплати, підвищення і тарифу. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, абонплата запроваджується не на всі комунальні послуги. Вона запроваджується не для всіх комунальних послуг, а лише для частини. Так, закон визначає, що вона запроваджується для таких послуг, як холодне водопостачання та водовідведення, гаряче водопостачання та водовідведення та послуга з поставки тепла для населення. Послуги з водовідведення, гарячого та холодного, а також тепла буде складати приблизно 30 гривень, 68 копійок по моїм розрахункам. А що стосується послуги з вивезення твердих побутових відходів, то вона буде запроваджуватися в розмірі 14-15 гривень. Є обставини, за яких громадяни можуть не сплачувати абонплату. Закон визначає, що абонентська плата визначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцем послуги укладено тільки індивідуальний договір. У випадку, якщо співвласники, відповідно до вимог цього ж закону, визначать для себе, що вони хочуть обслуговувати відповідно до умов колективного договору, то така абонентська сплата не потребується і вона не буде відбуватися. Абонплата спрямовуватиметься на відшкодування витрат виконавця, у тому числі на здійснення розподілу послуг між споживачами, на стягнення плати за спожиті комунальні послуги, на обслуговування розподільчих приладів та вузлів обліку. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. Також, згідно закону України про житлово-комунальні послуги, за несвоєчасну сплату комунальних послуг боржники виплачуватимуть пеню. Кожен день прострочення буде нараховувати пеню в розмірі 0,01%. Таким чином, при заборгованості в 5 тисяч гривень, один день прострочення коштуватиме 50 копійок, місяць – 15 гривень, 3 місяці – 45. Пеня не може бути більше від самої суми заборгованості.
закон, так, він визначає, що з 1 травня 2019 року запроваджується пеня за несплату, на своєчасну сплату комунальних та житлових послуг. Але в договорах діючих між співвласниками, ну, мешканцями, споживачами нарешті, та надавачами послуг це питання не визначено, а тому для того, щоб запровадити це, необхідно укласти новий договір. Того, щоб укласти договір, знову ж таки, необхідно звертатися до кожного співвласника, і ця процедура є досить тривалою. Але це буде зроблено, і сума пені буде визначена саме договорі. Пеня не нараховуватиметься на старі борги. Крім того, є випадки, в яких споживач послуг може не сплачувати штраф. Закон також передбачає таку можливість у випадку, якщо несплата за житлово-комунальні послуги сталася не з вини громадян, а з причини того, що вони не своєчасно отримали субсидію, то вони у випадку, якщо докажуть надавачу послуги таку обставину, вони звільняються від оплати пені. За словами юриста департаменту житлово-комунального господарства Ігора Набатова, станом на 1 травня борг миколаївців за воду та поставку тепла становить 93 мільйони гривень. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Євген Сержок, телевізійні новини Миколаївщини. Уряд обмежив можливість відмовитись від централізованого опалення та постачання гарячої води з травня 2019 року. Чи стосується це нововведення Миколаєва та чи заборонять миколаївцям встановлювати газові колонки та бойлери – далі у матеріалі. Христина Гаркуша живе в Миколаєві. Жінка говорить, бойлером в її сім'ї користуються протягом 15 років. Місяць тому апарат вийшов з ладу. Ходила по сайтам по різним, там, де дешевле, де качество получше. Заходила на сайти різні, де дешевше, де якість краща, де що. І випадково натрапила на те, що якийсь закон, що ставити тепер бойлери чомусь не можна. У нас гарячої води, я ще не знаю, я, напевно, маленька була, років 3. Ось я пам'ятаю, що начебто вона була, але потім ні. Це вже буде у нас четвертий бойлер. І як так можна заборонити законом не ставити бойлери? Де брати гарячу воду? У тазиках митися? Ну, слава Богу, у нас 21 століття на вулиці. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, централізованого гарячого водопостачання в Миколаєві немає більше 10 років. Якщо взяти логічно, гаряча вода подавалася тільки в опалювальний період, тобто 5-6 місяців на рік. Люди ж решту часу теж хочуть митися і користуватися гарячою водою. Це перше. Друге, мережі гарячої води внутрішньобудинкові давно прийшли в непридатність, вони знищені років 10 тому. Мережі зовнішні, які йдуть від котелень, теж прийшли в непридатність. Відновлення тільки наших мереж теплоенерго коштуватимуть близько 200 мільйонів гривень. Тобто економіки не вийде ніякою. Плюс не треба забувати, що гаряча вода – це досить дорога послуга. Ми рахували, це виходить 89 гривень куб. Люди не в змозі будуть платити такі гроші за цю послугу. У 2018 році обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго», виконуючи рішення міськради, демонтували мережі подачі гарячої води. Гроші, вилучені від збуту металу, витратили на підготовку до опалювального сезону 2019 року. По-хорошому, це треба було зробити 10 років тому. Тоді ця труба ще могла використовуватися в інших видах діяльності. У минулому році це металобрухт. Ще один постачальник тепла – Миколаївська ТЕЦ – востаннє подавало гарячу воду у 2014 році, говорить головний інженер підприємства Федір Шевченко. У три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. На жаль, подавали ми гарячу воду тільки в опалювальний період. Це, мабуть, було одним із таких значних факторів, чому люди перейшли на бойлери чи інші якісь теплообмінники, які підігрівають воду. Тому що сезонність подачі гарячої води мала великий вплив на рішення людей. В минулому році влітку було рішення Миколаївської міської ради, згідно якого рекомендували, щоб в місті Миколаєві ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» не подавала населенню гарячу воду. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Рішення уряду стосується тільки тих міст України, в яких ще працюють системи подачі централізованого гарячого водопостачання. Про Миколаїв не йдеться, говорить юристка Ольга Савицька.
Відповідно до статті 7 «Прикінцевих та перехідних положень» вказаного закону, відмовитись від послуги централізованого постачання теплової енергії на опалення та централізованого постачання гарячої води можливо в тому випадку, якщо але на час набрання чинності законом вже 50% приміщень в вказаному будинку вже відключено від вказаних послуг або всім будинком. 13 липня 2018 року міськвиконкомом було прийнято рішення номер 616, відповідно до якого обласному комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» було встановлено припинити постачання гарячої води, а Миколаївської ТЕЦ було запропоновано припинити постачання гарячої води. Тому в Миколаєві питання з встановленням бойлерів не стоїть взагалі. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». Один із авторів постанови – Вадим Новинський. Ми обов'язково будемо звертатись до Конституційного суду стосовно відміни цього антиконституційного, антиукраїнського, дискримінаційного, карального закону. Ми вже підготували конституційне подання, зараз збираємо підписи. Один з авторів законопроекту – голова Комітету з питань культури та духовності Микола Княжицький каже. Логіка закону не є каральною, логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Нагадаємо, 25 квітня Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. У ньому йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо – більш ніж половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. У Миколаєві у дворі біля житлового будинку знайшли побитого чоловіка в непритомному стані. Він помер у кареті швидкої допомоги. Тіло знайшли перехожі біля будинку за адресою провулок Парусний, 1. Мешканці будинку кажуть, нічого не чули. Рано вранці о 7 мене розбудили, спитали, кажуть, може бачили. Я вийшла, лише тут кров була. І чергова з ліцею каже, вона о 5:30 прийшла, нікого, каже, не було. Нічого, тихо, спокійно було. А потім за 5:45 вийшла відкривати ворота, тут вже була поліція, і он дошка там стирчала, нема її. Кажуть, дошку забрали, вона була в крові. Лідія Гряна мешкає на першому поверсі. Говорить, також нічого не чула. На фотографіях, які показували правоохоронці, чоловіка не впізнала. Там дуже було розбите обличчя у людини. Фактично очей не видно, тому що обличчя було розбите в кашу. Навіть, можливо, складається таке враження, що його могли сюди навіть дотягнути. Слідчими за вказаним фактом відкрите кримінальне провадження, розпочати за ознаками частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Оперативні співробітники збирають докази щодо причетних та встановлюють особи померлого. Про це прес-служба поліції повідомляє на сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрилась 26-та спартакіада «По віру себе» для дітей з інвалідністю. Змагання з бадмінтону стартували у фізкультурно-оздоровчому комплексі, що у мікрорайоні Намив. А змагання з настільного тенісу – у дитячо-юнацькій спортивній школі для осіб з інвалідністю. Це фінальні змагання спартакіади з бадмінтону та настільного тенісу. Щоб попасти на ці змагання фінальні, вони проходили спочатку в школах спеціалізованих, потім в районах, в регіонах. І той, хто перемог всі ці змагання, приїхали сюди к нам на змагання.
Участь у спартакіаді беруть 56 спортсменів з 11 областей України та міста Києва. Це Дніпропетровська, Чернігівська, місто Київ, Київська область, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, Івано-Франківська, Донецька, Закарпатська і Миколаїв, Одеська область. Діти з ураженням слуху, органів слуху та з порушенням інтелекту. У спартакіаді беруть участь діти двох вікових груп – 2004-2005 років народження і молодше 2006-2008 років. Андрій Дмитришин, головний суддя змагань із бадмінтону, говорить, слідкуватимуть за спортсменами на тенісних кортах чотири судді, а також секретар змагань. Змагання будуть проходити перший етап по круговій системі. І переможці своєї групи виходять в фінал та розіграють перше місце. Нагородження проводиться окремо по старшій віковій категорії та меншій віковій. Головна суддя змагань з настільного тенісу Ірина Тимошенко говорить, змагання триватимуть по круговій системі. Ми граємо кожен з кожним і виходить, там перші три місця, які займають в своїх підгрупах, виходять до фіналу. У фіналі діти змагаються з урахуванням зустрічей, які провели в підгрупах. Софія Чорноморова з Миколаєва має вади слуху. Бадмінтоном займається з 5 років. Брала участь у чемпіонатах України, Європи та Ізраїлю. Перший раз я виступала на «Повір у себе», коли мені було 10 років. Я вже третій рік абсолютна чемпіонка України в віці до 21 року. У минулому році я стала чотириразовою бронзовою призеркою чемпіонату Європи. Підтримати Софію прийшла її бабуся. Ми Соню привели у бадмінтон, щоб вона адаптувалася серед дітей без вад із слухом. Ми не очікували таких результатів і крім того, що Соня полюбила бадмінтон, дала результати, вона стала дуже добре розмовляти. Денис Слободяник приїхав з Києва. Хлопець з вадами слуху та мови. Бадмінтоном займається 5 років. Я маю вже багато нагород за перші місця. Друге місце я дуже рідко займав. Взагалі тільки перші місця. Змагання триватимуть 3 дні. 16 травня відбудеться нагородження переможців. Вікторія Андрушків, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки це всі новини. На все добре.